На ходу відпало колесо. У Києві на бульварі Дружби народів не поділили дорогу одразу три автівки. Близько 7 години ранку біля Академії фінансового управління утворився кілометровий затор. Велика тиснява в обидва боки сталася через те, що у керманича Volkswagen на ходу відірвалось колесо. Через це автівка вилетіла на зустрічну смугу, врізалася одразу у дві машини – BMW і Peugeot. Удар був такої сили, що автівки хаотично розкидало дорогою. Кермувальника Volkswagen забрали до лікарні з переломом руки. Що ж до інших двох машин, у них спрацювали подушки безпеки. Більше у цій автопригоді ніхто не постраждав.